Докладніше про освітні перспективи ми зараз поговоримо зі Сергієм Шкарлетом, міністром освіти і науки України. Доброго дня, пане міністре. Доброго дня вам. Як не дивно, перше питання якраз про минулий навчальний рік. Як ви його оцінюєте? З якими складнощами довелося стикнутися випускникам шкіл та студентам під час війни? Дякую вам за запитання, адже минулий навчальний рік видався складним для всіх учасників освітнього процесу. Адже окрім повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яке вразило всіх до жодного громадян України, в тому числі і школярів, були виклики, які спричинені були пандемією коронавірусу. Незважаючи на це, ми можемо констатувати сьогодні, що кожен учасник освітнього процесу з 1 по 11 клас був повністю табільований. Жоден учасник освітнього процесу не був забитий навіть при переміщенні в інші регіони, в іншу державу, не був залишений поза освітнім процесом. Ми на сьогодні видали більше 367 тисяч атестатів за 9 клас і 224 майже тисячі атестатів за 11 клас. Я пишаюсь нашими освітянами і пишаюсь нашими дітьми, які навіть на окупованих територіях не приймають наративів Російської Федерації і прагнуть вчитися в закладах освіти України. Ну, а скажіть, будь ласка, як у цих умовах проходить мультипредметний тест? Зараз, наскільки я пам'ятаю, основна сесія йде і буде ще додаткова. Як воно тривається? Дякую вам. Дуже важливе питання. Ми не дуже розголошуємо інформацію про національний мультипредметний тест на сьогодні, принаймні, як він проходить в Україні. Адже на основну сесію в нас зареєструвалося 206 тисяч осіб і 25 тисяч осіб, які проходять тестування за кордоном. Перший етап підтвердження участі ми сьогодні проходимо додаткові сесії національного мультипредметного тесту, які підтвердили понад 25 тисяч осіб, з них 3 тисячі за кордоном. Попри війну, вступна кампанія триває в штатному режимі. Можна сказати, що всі на фініші основного етапу вступників базовою середньою освітою, тобто це 9 класи, вперше подали заяви на вступ в електронному вигляді. І так само, як і випускники 11 класів, ми дали цим дітям можливість зручно, швидко та безпечно подавати заяви онлайн з будь-якого місця, незалежно від того, де вони перебувають. На сьогодні створено понад 75 тисяч електронних кабінетів та подано майже 140 тисяч електронних заяв. І в нас є ще певні концепції щодо закладів фахової передвищої освіти, які вже оприлюднили списки вступників, рекомендованих на бюджет. І сьогодні ми рекомендації на бюджет по фаховій передвищій освіті отримали більше, ніж майже 42 тисячі вступників. Сьогодні цим нашим вступникам треба впродовж 2 днів виконати вимоги до зарахування. А зарахування на контракт буде тривати до кінця жовтня місяця. Дякую вам за запитання. Прошу дуже, але я маю ще. Правда, що у деяких, у частині навчальних закладів навчання почнеться вже з 15 серпня? Дійсно, ми рекомендували закладам вищої і фахової передвищої освіти, адже це вже третій рік поспіль в умовах пандемії, деякі заклади розпочинають навчальний рік з середини серпня. Ми так само рекомендували початок навчання з 15 серпня. І варто зазначити, що остаточне рішення приймає саме заклад освіти, заклад фахової передвищої або вищої освіти з урахуванням безпекової ситуації і готовності закладу до навчального року. Хочу зазначити, безпека на першому місці. І, звичайно, це не стосується перших курсів. Адже основний етап вступної кампанії триватиме до кінця серпня, початку вересня. До початку офлайн-навчання готові лише 23% освітніх закладів. Чи можна запитати вас, як вирішується зараз питання безпеки в регіонах? Наскільки ми просунулися в цьому? Ви берете дані ще на початку минулого тижня. Так, адже сьогодні ситуація безпеки.
безпекова ситуація і аналіз, аудит безпекової ситуації триває по кожному закладу у всіх регіонах України. Ми співпрацюємо, це питання комплексне, і я дякую своїм колегам з Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерству розвитку громад та територій, обласним військовим адміністраціям, обласним об'єднаним територіальним громадам, всім власникам закладів освіти. І сьогодні кількість закладів з укриттями для учасників освітнього процесу становиться більше. І на сьогодні вже понад 30% закладів готові до організації освітнього процесу за офлайн формою. Але я хочу зазначити, безпека на першому місці, батьки визначають саме яким чином дитина піде до закладу освіти. І саме керівники військових адміністрацій, засновники закладів освіти будуть визначати форму організації освітнього процесу з 1 вересня. В нас є ще місяць, і я думаю, що остаточні результати ми будемо мати після 20 чисел серпня. Дякую вам. А чи не очікують у вашому відомстві того, що нам може загрожувати дефіцит викладачів і вчителів? Адже така цифра, я не знаю, наскільки вона натепер актуальна, але 87% вчителів з тих, які перебувають за кордоном, лише готові повернутися в Україну. Дякую за запитання, важливе питання. Ми постійно моніторимо ситуацію з кадровим складом педагогічних, науково-педагогічних працівників. І за оперативною інформацією, яку ми щотижнево обмінюємося з департаментами освіти і науки всіх областей, за оперативною інформацією, станом на цей час школи укомплектовані педагогічними працівниками на 94%. У нас на сьогодні наявні 5700 вакансій, і робота з доукомплектування триває щоденно. Також, відповідно до опитування, що проводила Державна служба якості освіти, 87% вчителів зазначили, що планують повернутися в Україну. Але при цьому, навіть до війни в нас була суттєва кількість вакансій педагогічних працівників, і ми в будь-якому випадку справлялись з організацією освітнього процесу в державі. Я сподіваюся і я впевнений, що наші педагогічні працівники, наші керівники закладів освіти, засновники закладів освіти впораються з організацією освітнього процесу з 1 вересня в будь-якому випадку. Дякую вам. І ще моє питання. Студенти-контрактники з окупованих територій та із зон бойових дій зможуть навчатися безкоштовно. А чи можете ви сказати, скільки в нас таких студентів? І як на вашу думку, наскільки це може допомогти зменшити їх відтік за кордон? Ви знаєте, саме основне питання, яке ви задали, це відтік студентів за кордон. Абсолютно. Саме на тим було поставлено завдання президентом України, уряду України, разом з прем'єр-міністром, Міністерством освіти і науки, намагалося вирішити питання відтоку студентів за кордон. І саме тому ми компенсували закладам вищої освіти витрати на навчання контрактних студентів з тимчасово окупованих територій, територій, які були звільнені або які були оточені, або бойові території. Таких студентів приблизно 14 тисяч на загальну суму близько 87 мільйонів гривень. І з резервного фонду буде компенсація за таких студентів закладам вищої освіти на підготовку фахівців. Але ми розуміємо, що таких територій стає все більше. І на сьогодні щодо звільнення від оплати за навчання студентів-контрактників з окупованих територій та з зони бойових дій, ми формуємо механізм, який сформовані в постанові про державне замовлення. Розумію, що його буде недостатньо, імовірно. І тому ми працюємо над більш універсальним механізмом переведення на бюджет таких студентів. Я сподіваюся, найближчі часи ми винесемо його на розгляд уряду. Дякую вам. Пане міністре, я дякую вам за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. На зв'язку. Дякую вам. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.